На Суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко, перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Як заклади освіти Хмельниччини готуються до нового навчального року? Про особливості підготовки в рамках освітньої реформи поговоримо з директором департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олегом Фасолею. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олеже, залишився місяць до початку навчального року. Я звернула увагу на те, що на колегії говорилося про плани створити ще 7 опорних закладів освіти. До початку навчального року встигнете? Ну, напевно, ви не зовсім зрозуміли. В нас в планах було створити 8, а на сьогодні вже прийнято рішення про створення 7 опорних навчальних закладів. Опорний навчальний заклад – це не заклад, який створюється, ну, скажімо, з фундаменту. Це заклад, який змінює існуючий заклад, який приєднує філії і змінює свій статус, і змінює форму, скажімо, існування, форму функціонування. Тому я думаю, що все буде гаразд. Є рішення про створення уже 7, 2 у Городоцькій об'єднаній громаді, по одному заходу в Ізяславському районі, в Красилівській міській об'єднаній територіальній громаді, Лісово-Гринівецькій об'єднаній територіальній громаді, Олешинській та Берездівській об'єднаних територіальних громадах. Ну, у вас додалося роботи, напевно, але з організацією цих освітніх округів і опорних шкіл підготовчі процеси зазнали змін? Ну, звичайно, підготовчі процеси зазнають змін через те, що і формується новий кадровий склад цих закладів, і педагоги переходять з одних з філій, переходять вже на основне місце роботи, це базовий навчальний заклад, тому це є важливим. Ну, і, власне, ці заклади мають і підготувати і сучасну матеріально-технічну базу, на що виділяються кошти, і, відповідно, вони готують цю базу. Але впевнений, що все буде гаразд. Разом з тим, що проходять такі зміни, створюються освітні округи, опорні школи, закриваються школи. 18 шкіл мають закритися. Де будуть навчатися діти з цих шкіл? Ну, скажу перш за все, що ми жодних планів не доводимо чи не створюємо по закриттю навчальних закладів. Власне, ці питання вирішують засновники, якими є відповідні ради об'єднаних громад, районні ради або обласна рада. За попередньою інформацією, 18 закладів мали бути ліквідовані чи понижені у ступенях, тобто якісь певні зміни повинні були їх торкнутися. Станом на сьогодні є уже рішення про ліквідацію 9 закладів освіти, про припинення діяльності шляхом приєднання як філії до інших навчальних закладів 11 навчальних закладів і 9 навчальних закладів змінили тип і назву, вони понизили ступінь навчання. Діти всі будуть забезпечені, скажімо, навчальним процесом у інших навчальних закладах і, повірте, у кращих умовах, ніж вони навчалися до цього. Через те, що основна умова, яку департамент освіти ставить перед засновниками, коли ви змінюєте тип, ліквідовуєте чи заклад, чи ліквідовуєте, то діти із старого навчального закладу повинні потрапити однозначно в кращі умови навчання для того, щоб здобути якісніші знання, набути компетентності, вмінь для того, щоб стати успішними у цьому житті. Коли закривається школа, і діти мусять їздити в інший населений пункт до школи. Яка відстань найбільша? От у нас у Хмельницькій області є зараз в таких випадках? Ну, є порядка 15, десь до 20 кілометрів, тобто нормативи ніде не перевищені. Але от для цікавості, у нас майже курсує 400 шкільних автобусів, ну, не без чогось там 400 шкільних автобусів, і щодня протяжність цих маршрутів в одну сторону складає 19 тисяч кілометрів. Тобто, фактично, 40 тисяч кілометрів шкільні автобуси проїжджають, доводячи дітей з дому до школи і школи додому. Але, скажімо, в минулому році здійснено чимало для того, щоб оновити автобусний парк, відкрити нові автобусні маршрути саме для тих шкіл, які були
чи понижені в ступенях, чи ліквідовані, чи реорганізовані. 24 автобуси було придбано в минулому році, в цьому році в планах придбати 21 автобус, на що вже розподілені кошти освітньої субвенції, вже 7 автобусів вже поставлено, інші будуть поставлені, але я думаю, що, не думаю, а впевнений в тому, що ми в вересні будемо депутатам на сесії пропонувати розподілити ще там на залишки освітньої субвенції, на придбання ще додатково шкільних автобусів для довезення наших школярів. Наявний автомобільний транспорт він достатньо сучасний, комфортний? У більшості випадків сучасний. Хоча, скажімо, маємо і автобуси близько 20, яким більше 15 років, які довозять шкільних дітей. Тому ми дуже б хотіли б їх оновити, але є проблема, що ті кошти, які виділялися державою на придбання автобусів, не передбачалися на оновлення автобусного парку. Але це, власне, можуть робити і засновники навчальних закладів. Тому поступово, все рівно відкриваючи нові автобусні маршрути, здійснюючи ці заходи, ми позбуваємося цих старих автобусів, і їх кількість в порівнянні з попереднім роком зменшилася. На що найбільше ви звертаєте увагу в процесі підготовки до нового навчального року? Не те, щоб створити дітям комфортні умови для здобуття якісної освіти, які залежать від того, чи дітям тепло, наскільки буде якісним харчування, наскільки вчитель готовий працювати в нових умовах, наскільки є підручники і сучасна матеріально-технічна база. Це є особливим. В цьому році, як і в попередні роки, але особливо говоримо про те, що треба створити належні санітарно-гігієнічні умови у навчальних закладах. Власне, держава на це і передбачила кошти, щоб у кожному навчальному закладі функціонували, скажімо, сучасні туалетні кімнати, і дітям було комфортно як взимку, так і в інші періоди року. Громади яким чином долучаються до цього процесу і як? Звичайно, долучаються. По-перше, уряд стимулює громади долучатися до цього процесу. Виділяючи субвенційні кошти, він ставить умовою обов'язкове співфінансування з місцевого бюджету. Тому якщо отримує громада кошти освітньої субвенції на щось, то вона має долучитися певним відсотком власне своїх коштів. На щастя, констатуємо те, що більшість територій долучаються значно більшим відсотком, як це пропонує долучитися уряд. Ну, я, до прикладу, можу поставити Солобковецьку об'єднану територіальну громаду, яка у цьому році, наприклад, забезпечила сучасними меблями усі початкові класи в своїй території, не чекаючи те, що нова українська школа буде там у третьому класі лише в наступний рік. Враховуючи те, що фінансування із різних джерел, до речі, з яких джерел фінансується, можете розказати? Освітня галузь фінансується, це дійсно галузь є такою багатоканальною. Заробітна плата педагогічних працівників фінансується за рахунок коштів освітньої субвенції, яка надається з державного бюджету місцевим бюджетам. Разом з тим, це не забороняє місцевим бюджетам власні кошти використовувати на фінансування заробітної плати, тобто на збільшення заробітної плати чи встановлення доплат. І за рахунок коштів місцевих бюджетів, засновників, тобто бюджету об'єднаних територіальних громад, бюджету районних рад або обласного бюджету. А вистачає коштів на всі ті плани, реалізацію планів? Давайте скажемо так, скільки б коштів не було, завжди всі говорять, що коштів є недостатньо. Я говорю про те, що коштів на сьогодні є дуже багато, ми не завжди на місцях спроможні їх ефективно використати. Тому, дай Боже, нам використати ефективно ті кошти, які у нас є на освітню галузь, і все в нас буде гаразд. Хоча, скажімо, освітня галузь, напевно, потребує якнайбільше коштів у порівнянні із іншими галузями через те, що кількість отримувачів освітніх послуг є великою. 1 вересня у нас має в дитячі садочки піти близько 47 тисяч дошкільнят, у школах буде близько 137 тисяч навчатися, у закладах професійно-технічної освіти 9,5 тисяч і в вищих навчальних закладах більше 32 тисяч студентів. Тому категорія досить велика, це великий відсоток населення нашої області. От ви сказали, що не всі кошти ви маєте змогу освоїти. Я не сказав так. А як ви сказали? Я сказав, що дай Боже нам всім ефективно освоїти кошти, саме вкласти їх туди, де це найбільш потребує. То не освоєння і ефективне освоєння – це різні речі. Звісно, так.
Можливо, я неуважно слухала. В області 4 школи почали пілотувати стандарти нової української школи раніше за всіх, з 17-го року. Так, вони і продовжують у цьому році. Так, так. Але вчителям цих от класів, цих школах, доводилось роздруковувати навчальні матеріали самостійно. Про це розповіла представниця Слободського ліцею міністра освіти у нашому ефірі, тоді, коли міністр освіти і науки Лілія Гриневич перебувала на Хмельниччині. Відповідь Лілії Гриневич, нагадаємо, що вона відповіла. Я називаю цих вчителів пілотних шкіл героями, тому що вони випереджують і вони не мають статичних підручників готових, тобто вони першопрохідці. І ми продукуємо для апробації матеріали, але роздрук цих матеріалів лежить безпосередньо зараз вже на інститутах підвищення кваліфікації вчителів. І хочу сказати, що, наприклад, я перед тим побувала в сусідній Вінницькій області, і розуміючи, що ця ситуація буває різною, мені там доповіли, власне, вчителі пілотних класів, з якими я зустрічалася, що в них було забезпечено постійно друк цих зошитів. Тому я дуже сподіваюся, що на цей новий рік, на третій клас, тут буде вирішене це питання з допомогою Інституту підвищення кваліфікації. Пане Олеже, це питання вирішено? Це питання вирішено. Сьогодні інститут дійсно в коштах на фінансування на цей рік має ці кошти. Але разом з тим я зауважу, що і ті школи, які висловили бажання у минулому році бути пілотними, і їхні засновники, місцеві ради, в тому числі Славутська рада, у минулому році мали б забезпечити, і вони були готові до цього. Тому це, звичайно, прикре непорозуміння, неприємно, але в цьому році ми на це звернемо особливу увагу. І я думаю, що оці наші герої-пілоти нової української школи не будуть переобтяжені іншими проблемами, про які, власне, говорили міністру. На колегії прозвучала інформація, що 4% шкіл області не мають доступу до мережі інтернет. Як там будуть запроваджувати стандарти нової української школи? Скажу так, що на колегії інформація про доступу до інтернет звучала саме про дошкільні навчальні заклади, але є в нас школи, які дійсно не мають такого стабільного доступу до інтернету через те, що знаходяться у певній території, де мобільний інтернет не має змоги достати, а такий провайдер, як основний, це Укртелеком, він туди не довів, власне, інтернет-мережі через те, що йому це фінансово було невигідно. Держава в цьому році виділила кошти на забезпечення швидкісним інтернетом навчальних закладів, визначила перелік навчальних закладів, які будуть, черговість, які буде забезпечений цей широкосмуговий доступ до інтернету. На сьогодні завершуємо процес підготовки розподілу цих коштів, і я думаю, що ця проблема вирішиться. Хоча разом з тим, давайте будемо говорити відверто, якщо заклад, ми бачимо, що немає перспективи, і через рік він припинить існування, вкладати там десятки, а то й сотні тисяч гривень, щоб забезпечити туди доступ до інтернету, це буде недоцільно і ефективно, і неефективно. Це те, власне, про що я говорив, що кошти маємо, але ми маємо використати їх ефективно. Поговоримо про організацію харчування школярів. Оті 74 харчоблоки, які перебувають в неналежному стані, що з ними будете робити? Оновлювати матеріально-технічну базу. З допомогою працівників Держпродспоживслужби, які надають нам рекомендацію, що необхідно зробити, ми інформуємо про це засновників і, власне, створюємо умови. Але скільки було зроблено за останні роки стосовно оновлення харчоблоків, скажімо, Хмельниччина не бачила. І ми на сьогодні спостерігаємо те, що в наших навчальних закладах вже є сучасні, скажімо, роздаточні лінії, учні мають вибір продуктів харчування, але, знову ж таки, я хотів би наголосити, що це завдання засновників, тобто місцевих органів влади, які мають як забезпечити, так і проконтролювати, власне, процес організації харчування дітей. Через те, що це є дуже важливим. Дитина
у шкільній їдальні не повинна купувати лише чай там, чи якісь солодощі. Дитина повинна мати можливість отримати повноцінне харчування. Ми говоримо про те, що повинен бути вибір страв, які дитина може отримати у навчальному закладі. Тут повноцінне різноманітне харчування. Так. Про парти. Минулого року одномісні парти не у всіх першокласників були. На 1 вересня, звичайно, були не у всіх. Була, що тоді було, проблемою, і що зараз? Було дуже серйозною проблемою через те, що наші виробники, на превеликий жаль, не були готові забезпечити поставку тієї кількості обладнання. І не всюди органи управління освітою спрацювали оперативно і вчасно. Що маємо у цьому році? На 1 вересня ми орієнтовно прогнозуємо близько 14 тисяч першокласників, які сядуть, прийдуть до перших класів і вперше сядуть за парти. Ми їх маємо і ми їх забезпечимо партами на 1 вересня. Сьогодні з цих 14 тисяч ми в школах маємо вже 9,5 тисяч. Тобто 75% меблів вже є в навчальних закладах. Я думаю, що, напевно, за час, який пройшов від колегії, їх там вже більше, як 75%. На 1 вересня мають мати усі, і я впевнений в цьому, що це буде так. Адже минулотижневі наради, які проведені мною з органом управління освіти, дали підстави про це говорити. Чому в цьому році краще? Гроші поділили вчасно. Виробники вже, скажімо, були готові поставляти, ну і процедури врахували те, що ситуацію. Разом з тим для них це спосіб отримати заробіток. Звичайно. І разом з тим органи управління освітою працюють оперативніше у цьому році. Торкнемося кадрового забезпечення закладів, освітніх закладів області. Як з цим? Незважаючи на те, що маємо заклади освіти вищої, які готують педагогічних працівників, ми маємо проблеми із певні проблеми. Вони не є там кардинально гострими, але все-таки маємо проблеми, існують із кадровим забезпеченням, які пов'язані скоріше не з тим, що не вистачає педагогічних працівників, а випускники не всі хочуть іти працювати за обраною професією. Ну, причин дві. Перша, або пішли навчатися, аби навчатися, не думаючи про те, що і навіть не мріючи повернутися до школи, освіта дитячого задля садка. Освіти. Так, освіта задля освіти. Або проблема друга – це рівень оплати праці педагогічних працівників. На сьогодні, зокрема, місто Хмельницьке має величезну проблему із вихователями в дошкільних навчальних закладах, в яких в них відкриваються додаткові групи або де створюються нові, як от на Озерній з 1 вересня, де має запрацювати. Через те, що рівень заробітної плати вихователя – ну, досить низький, і прожити за такі кошти у місті Хмельницькому досить важко. Власне, на те і Міністерство освіти пішло, що запропонувало зміну системи оплати педагогічних працівників, щоб підняти як заробітну плату педагогів в цілому, так і підняти заробітну плату молодих педагогів, які отримують значно менше, і певних категорій педагогічних працівників, які відставали від вчителів загальноосвітніх предметів. Це саме вихователів, це майстрів виробничого навчання в закладах професійно-технічної освіти. Крім того, маємо проблему із працівниками в інклюзивно-ресурсних центрах. Через те, що це дуже складна робота, а рівень оплати праці не наскільки високий. Тому така проблема є в усіх інклюзивно-ресурсних. Він не диференціюється, тобто однакова зарплата. Ні, ну там їх заробітна плата, скажімо, логопед у школі, він працює 4 години. Логопед в інклюзивно-ресурсному центрі працює 8 годин. Тобто, там тижневе навантаження, а тут робочий тиждень. Так. А рівень оплати праці практично однаковий. Тому є проблема, пропозиції до Міністерства освіти подані, і, власне, ця реформа в оплаті праці має це врахувати. Якщо ми вже згадали про інклюзивні заклади освіти, як ви їх готуєте? Які є особливості? Ну, особливості, власне, підготовки цієї є такими, що кількість шкіл з року в рік, як і кількість дітей, які навчаються в інклюзивних класах або в спеціальних класах у загальноосвітніх навчальних школах, збільшується. Ми маємо вже більше 500 дітей, які навчаються в таких класах у загальноосвітніх школах. І інклюзивне навчання з 1 вересня буде організовано в 126 навчальних закладах із 648,
які планують розпочати роботу у новому навчальному році. Це в рази більше, як було у попередніх 2 роки. Тобто суспільство, держава повертається до дітей з особливими освітніми проблемами, до батьків, які мають дітей з особливими потребами, і це дуже добре. І разом з тим це робить інших дітей добрішими, це робить інших дітей більш співчутливішими у нашому такому складному житті, і це дуже добре. Я вважаю, що ми на абсолютно правильному шляху. Більше інклюзивних класів чи інклюзивних освітніх закладів, коштів на це більше виділяєте? Коштів на інклюзію виділяється достатньо. Ми навіть не маємо можливості їх використати повністю через те, що дитина, яка навчається в класі інклюзивному, має можливість додатково ще отримувати освітні послуги, крім тих, які отримує вона з усіма дітьми. Тому частина коштів повертається в бюджет через те, що території не мають тих спеціалістів, реабілітологів, зокрема, педагогів, дефектологів, логопедів недостатньо кількість, щоб надати кваліфіковану допомогу. Власне, працюємо із нашими вузами, з Кам'янець-Подільським національним, з гуманітарно-педагогічною академією, які готують цих спеціалістів для забезпечення от таких якісних додаткових освітніх послуг для дітей з особливими освітніми потребами. Якщо говорити загалом про стан підготовки на, скажімо, на 1 серпня, із того, що було по плану, ви встигаєте все зробити? Думаю, що так. Все буде. 1 вересня у нас розпочнеться 1 вересня. Які найважливіші проблеми, можливо, вам вдалося вирішити саме цього року? Вважаю, що в цьому році найважливішою проблемою, яку нам вдалося вирішити, це переконати ще більшу кількість батьків, ще більшу кількість педагогів, що зміни в освіті, які покликані на покращення якості освітніх послуг, є незворотніми і є необхідними. Це надзвичайно важливо. Ми, як каже наша пані міністр, ми плекаємо тих агентів змін. І оцих агентів змін в освіті стало більше. І це дуже добре. І найголовніше, що такими найбільшими прихильниками освітніх змін є діти, які дуже часто переконують своїх батьків, що треба щось змінювати. Треба змінювати заклад, треба змінювати школу, треба змінювати, власне, спосіб отримання знань для того, щоб в майбутньому стати успішнішим. Міські школи, сільські школи, як змінюється різниця у рівні, у якості освіти, на вашу думку, в нашій області? Вона помітна? Зміни помітні через те, що дітей ми, скажімо так, якість освітніх послуг, які надаються у міських школах, у більшості випадків є вищою, ніж та, що надається у малокомплектних школах. Тому, власне, оті зміни, які здійснюються на сьогодні в освітній галузі, покликані, щоб якомога швидше, якомога глибше змінити оту різницю. Дитина повинна отримувати якісні освітні послуги на високому рівні, незалежно від того, де вона народилася і де вона проживає. Чи то є сільська місцевість, чи то є невеличке село, чи то є районний центр, чи то є обласний центр. Це може бути різним способом. Перше – це створення опорної школи, об'єднання шкіл в один заклад. Це довезення дітей до більш потужних навчальних закладів. Це модернізація існуючого закладу у сільській місцевості, забезпечивши його всім необхідним тим, що у ньому має бути. І, власне, ми це здійснюємо. Купуємо навчальні кабінети, перш за все, для сільської місцевості, для потужних навчальних закладів, у які нічого не купувалося. Друге – це забезпечуємо, скажімо, сучасними засобами матеріалів, дидактичним матеріалом – це нова українська школа і інші. Наступне – це створюємо новий освітній простір, тобто робимо комфортне середовище перебування дитини в школі, в закладі, де вона навчається. Ну і готуємо педагогів працювати у нових умовах, адже 65% успіху дитини залежить від
вчителя. Від вчителя. Це є дуже важливим. Викладач – це дуже важливо. Як на завершення, як можете оцінити результати минулих років і от, ну, як проходив цей от процес підготовки? Складніше було, простіше цього року? Ну, я можу оцінити початок нового навчального року, майбутній оптимістично. Тоді буде видно, так? Можу оцінити той майбутній початок оптимістично. Все в нас буде добре. На сьогодні у всіх заходах, незважаючи на те, що педагоги перебувають у відпустках, і більшість працівників на сьогодні проходять заходи із підготовки закладів до прийому дітей. Так. На сьогодні ми приймаємо нові підручники, здійснюється доставка підручників до шкіл, все в нас буде гаразд. Оцінять батьки і діти. Звичайно. Тема дня завершується, ми прощаємося з вами на тиждень, а тому до зустрічі 5 серпня. Вам дякую за участь у програмі. Дякую. Глядачам і радіослухачам дякую за увагу. Хай у нас з вами буде все добре.